Частина 54-ї окремої механізованої бригади – це колишні добробатівці, зокрема бійці правого сектору. Коли підписували контракт зі Збройними силами, мали єдине прохання – захищати Україну разом. Роз'єднують добровольців повністю. І те, що коли ми йшли на контракт і нам обіцяли, що ми будемо одним цілісним підрозділом, на жаль, зараз вже все то забуто, і ніхто не хоче ні за що відповідати, ні за чиї слова. Військові 5 місяців чекали об'єднання, та замість цього їх розкидали по зовсім різних бригадах. Тому у середу 18 чоловіків і 4 жінки пішли на радикальний крок. Оголосили безстрокове голодування. Кажуть, деякі бійці приєдналися до протесту навіть у шпиталі. І з маленької бутилочки ми п'ємо, і з більшої баклажки ми кушаємо. Коротше, ну, типа, воду п'ємо просто. Ну, кока-колу бугає, і кока-колу п'є, це нормальна тема. На ній можна довго посидіти. Ми ж виконуємо накази. Ми на війні з 2014 року, тому ми, так мовити, стали на захист інтересів народу України. Ми далі стоїмо на цих самих ідеях. У нас є довіра один одному. Ми пройшли багато чого разом. І скажемо так, що на війні це насамперед має бути злагоджений боєздатний підрозділ. За словами протестувальників, їм пообіцяли вирішити проблему. Втім, незважаючи на слова керівництва, військові акцію не припиняють. Сьогодні пообіцяли конфлікт урегулювати і пообіцяли, якби, що зроблять, ну, якби, відправлять нас єдиним підрозділом на передок. Вот. Ну, поки на документах цього не написано, ми, типа, голодуємо. Тим часом у оперативному командуванні «Схід» повідомили, існує наказ і офіційний план переміщення військових. Згідно з ним, бійців перерозподіляють туди, де є недобір і є потреба у певних спеціальностях. Зараз на полігоні під Харковом, де базується 54-та бригада, працює спеціально створена комісія. А за фактом події вже призначене службове розслідування.